Але я зірок у Тернополі створили минулого року. Торік першими зірками на алеї стали громадський діяч Ігор Герета, композитор Анатолій Горчинський, поет Борис Демків та художник Іван Марчук. Відтепер на алеї з'явилось ім'я Степана Галябарди. Він народився у селі Суходіл Гусятинського району. Закінчив філологічний факультет Чернівецького університету. Працював у пресі, був головним редактором радіостанції «Молода гвардія», директором першої в Україні незалежної комерційної радіостанції. Степан Галябарда – автор кількох поетичних збірок та пісень. Для кожної людини приємна слава. Для кожної людини приємно те, що тебе шанують, поважають. Але повірте мені, що найприємніше, коли тебе поважають за твою чесну і справжню працю. І мені дуже сьогодні гордо і радо за нинішній цей момент, тому що зірок багато є у світі, зірки є такі, що спалахують і гаснуть. Я дуже радий, що зірка моя творча ще горить, і сьогодні ми підтвердили це. Увіковічнили у бронзі на алеї зірок також ім'я Михайла Форгеля. Михайло Якубович – діяч культури, театрознавець, заслужений діяч мистецтв України. З 1992 року протягом 14 років він очолював Тернопільський драматичний театр імені Тараса Шевченка. Сертифікат на присвоєння зірки Михайла Форгеля вручили головному режисеру театру Олегу Мусійчуку. Вже 6 років Михайла Форгеля немає в живих. Театрали – час, коли Михайло Якубович очолював театр, називають ерою Форгеля. Це без перебільшення про наше місто, про Тернопільщину. Можливо, він сам цього не усвідомлював. Дізналася не тільки вся Україна, а дізналася практично вся Європа. Адже мистецькі, театральні колективи, завдячуючи його ентузіазму, його енергії, коли він започаткував, відновив, як земляк Великого Курбаса, фестиваль «Тернопільські театральні вечори» тут, у Тернополі, вони були всі тут на фестивалях. З Михайлом Якубовичем ми рука об руку об'їздили всю Європу, відкоряли Ліверпуль, фестиваль в Англії, фестивалі в Польщі. Всю Європу проїхали, власне. Власне, з Михайлом Якубовичем виховували наших акторів молодих. Він лишився в спогадах світлою, чистою, творчою, молодою людиною, якої нам, якщо чесно, бракує на сьогоднішній день. Завдяки старанням Михайла Форгеля у 2000 році Тернопільському обласному українському драматичному театру було присвоєно звання академічного. Михайло Якубович також сприяв відкриттю акторського відділення у Тернопільському музичному училищі імені Соломії Коршельницької. А він живе в тих студентах, яких ми набирали разом. Він живе в наших ще при ньому створених постановках. Він живе навіть в якихось таких естетичних категоріях, молодих акторів, зокрема. Він, я думаю, сьогодні був би здивований, що йому зірку відкрили, бо він такий скромний чоловік. Але це правильно, Михайле, це правильно.